відповідно до статті 99 Конституції Української РСР, перше засідання Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки 12-го скликання оголошую відкритим. Віками наш народ бореться за свою державність, але ніколи її немає. Віками наш народ створює своїх лідерів, але ці лідери не можуть ніколи довести нашу державу до державності. Чому? Тому що завжди знаходяться круки, чорні сили. І коли підростають ці лідери, коли наш народ зростає як фенікс з отого попелу і дає свій цвіт, свої плоди, знаходиться кат, який рубає голови тому цвіту. За Україну, за її волю, за чесну славу, за народ. За Україну, за її волю, за чесну славу, за народ. За Україну, Богом знадобля, прощаймо браття. Відповідь перед громадою, яке ви телебачення? Ми не телебачення, ми українська студія проникає до документальних фільмів. Оце добре, оце вже йде розмова. Оце так хорошо. Як ви вважаєте, що це буде за вільна соборна Україна? Як вона буде виглядати? Щоб вона була незалежна від центру, щоб вона торгувала з другими державами, щоб люди були свободні. Окрема держава. Окрема держава. Окремо зі своєю конституцією, яка не має ніякого до того імперії російської. Щоб вона могла торгувати з другими державами на рівні. Ви бачите, що партапарат мало того, що залишив Леніна у нашому залі, якого ми хотіли взагалі то винести звідти, то вони ще хотіли там поставити червоний прапор. А червоний прапор – то є прапор крові, то є прапор репресій, то є прапор смерті 10 або й більше мільйонів українців, які загинули безвинно. От. Ну, але бачите, що більшість проголосувала за те, щоб його поставити. Ми вийшли з залу, я виступив і запропонував, сказав, що через те, що зараз є, по суті, перехідна епоха. Більшість їхня, але вже багато депутатів від демократичного блоку. І наша сила у зв'язках із народом, який не хоче залишитися на старій стадії, а хоче перебудови. Я хочу сказати, щоб наше руководство людей своїх захищало, щоб була защита нашому робочому класу. Від кого захист? Як? Ну від кого треба захищати робочий клас? Від кого? Від несправедливості. А хто творить цю несправедливість? А хто наше руководство? Партія. Партія. У вас є якісь конфлікти? Єсть. Скажіть. От слухайте, я, получивши травму, 4 роки назад, я 4 роки пишу письма, і ні один отут начальник не хоче прийти. Як ваше прізвище, назвіться? Малахова Валентина Сергіївна. Звідки ви? В Києві живу, всі вули оббила, тисячу відповідей маю, і ніхто не хоче мене отут слухати, от пихаю. Нас голосували раз, люди, наші виборці. Вони хочуть з вами говорити. Чому ви втікаєте від них? Люди стоять тут годинами, щоб поговорити з вами. Ідіть, ми не тікатимо! Побалайте з нами! Побалайте і незалежність! Пан апарат заранні підготував нам порядок денний, який намагається нав'язати. Він старається за всяку ціну чим душ обрати голову Верховної Ради. Тоді, коли потрібно заслухати
попереднього голову президії Верховної Ради, а також голову Ради міністрів. Опам'ятайтеся, люди добрі. А чого ж ви тоді? Подумайте, що буде з вами і з вашими дітьми. В Києві вже життя стає неможливим. Неможливе, ми ще більше буде неможливе, коли буде розбрат цей. Наберіться здорового глузду. Коли буде розбрат, коли буде ненависть, ще більше. Хто до розбрату? Далеко не треба заходити. А хто до розбрату закликає? Їду, я вам скажу. Хто до розбрату? Я вам скажу, хто. От зараз те, що ви кажете, і ви закликаєте. От те, що ви кажете, і теж до розбрату. Комуністам! Камінь не прийде! Ви не об'ясніть, об'ясніть молодому, що для вас треба голубой флаг? А дійсно, я думаю, раз прийде прекрасно. Ми вас вітаємо, хлопці, вітаємо вас. Так і всі дети арсенальні, значить, такі плохі. Ну, зачем нужно хотіти? Должны требовать оставить свои права. Рабочий клас. Ми требуємо. Где ж ви требуєте? Ви прийшли поддержать партапарат. Муєм, мою как святиню від образив. Вот цей товар сказав, що я тримаю гавно. Жовтий колір, це колір нашого колосся, хліба, котрий... рожає земля, а вони кажуть, що ми в руках держимо. А сина, це наше голубе небо, яке над нами розтягає. Вони кажуть, що ми в руках держимо гамно. Ми їх питаємо, що в них написано. Вони не можуть нам роз'яснити, що тут написано на цьому плакаті. Любий людину бідну може свого брата. Хай тобі ще буде милий край рідний, хата. Полюбив природі квіти, всю красу всі дива. Серцем обіймеш вселенну і будеш щаслива. Горбачов разрешил. Вы не расписываете от имени всего народа. От имени всего народа. Народ нас армию любит, уважает и ценит. Правильно. Армия всегда была защитницей народа. Всегда. А последнее время стала врагом народа, буду душить демонстрацию. Может быть, бандитов, которые стреляют народ. Может быть. Должен много. В крайнем случае. Это армия стреляет. Это КГБ сводит. Вот кто делает. Да, какой же сводит? А что в Ереване надо было делать? Вы видели сами своими глазами, как КГБ сводит? Да. Где вы побывали? В Тбилиси, в Армении? Да. Помните, там вот женщина держит икону и призывает к единению. Чего вы делаете? Что? Чего я не на работе? А для того, чтобы встретиться с вами, поговорить. Потому что я такой же точно представитель советского народа, как и вы. Я тоже хочу жизни хорошей. Вы верите, что наш новый украинский парламент что-нибудь изменит? Мы же не знаем, во что верить. Вы понимаете или нет? Я верю. Дело в том, что это не сделается сразу. Кому это интересно, такие очереди видеть? Что-нибудь изменится, как вы считаете? Я считаю, ничего не изменится к лучшему. Ничего не будет. Мы слышим, сейчас идет предвыборная кампания, там эта борьба, это за власть. Никакого не будет изменения. А вот что тут творится, вы все видите. Пока сплошная демагогия. Нет организации дела. Надо конкретно работать. Что бы вы хотели сказать депутатам нового парламента? Если разговаривать с депутатом? Да. Разогнать. Ну что сказать, заруководились до того, что ничего нету в стране. Одну хвилину. Ми домовились, оплесків не потрібно. Захлопувати нікого не потрібно. Ну, добре, проголосували одну хвилину. Головно, прошу зайняти своє місце, щоб не було довго оплесків. Займіть своє місце. Ну так не можна. Ну не потрібно це. Займіть своє місце. Одну минуточку. Здесь по этому вопросу некоторые выступали по 15 раз. Я имею право один раз выступить. Имею право. Я хочу коснуться этики депутатской. Депутатской этики. Мы бы сегодня не мучили этих людей возле здесь нашего здания, если бы группа товарищей, тот же Черновол, тот же вот ушел, вот товарищ, которые выходят и просто накручивают народ. Говорят народу неправду.